На Волині у селі Ржищів віряни не можуть поділити церкву минулого місяця. Під час зборів більшість людей проголосували за перехід громади в ПЦО. Однак були й ті, хто виступив категорично проти такого рішення, серед них і сам настоятель храму. Як стало відомо, священник Дмитро Головачов пішов далі і написав на прихильників переходу в ПЦУ заяву в поліцію. Так на сайті Волинської єпархії УПЦ повідомляють, що нині відкрито кримінальне провадження щодо спроби рейдерського захоплення храму. Священник звинувачує людей у підробленні рішення загальних зборів релігійної громади із метою рейдерського захоплення храму та майна, яке Знаходиться в ньому у ході досудового розслідування буде встановлено осіб винних у підробці протоколів загальних зборів та рейдерському захопленні храму. Вказані особи понесуть заслужену кримінальну відповідальність. Йдеться у повідомленні УПЦ московського патріархату.